Святий постійсіль немощь нашій мітвого раді, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу імені і прісної веки віков. Амінь. Отче наш, жисти на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, коли небесі і на землі. Хлеб наш насущний дашь нам днесі, остави нам долги наші, кажи, ми оставляємо должником наших. І не веди нас в іскушення, но избави нас от лука Божого. Всегда, ныне и присно, и во веки веков. Чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Его ищи, о Мати завжди близько до кожного із нас. Один святий сказав, що ми навіть не уявляємо, як близько до нас сам Господь Бог. Ми інколи шукаємо Його на небі, шукаємо десь в інших місцях, але Він настільки близько, що можемо інколи навіть вкусити Його тіло і плоть божественну. І оця близість для людини віруючої, вона надихає і на боротьбу з гріхом і дає ті сили, які так необхідні жити цим земним життям, так, щоб і тут отримувати все необхідне для нього, але найголовніше, щоб кожен із нас мав велику надію на життя вічне. Тому що ми надіємося не на себе, а на Бога. Там ми трудимося, наскільки є наших можливостей людських, наскільки є бажання, дерзновіння, але все в руках Божих. І коли серце відкрите до Бога, тоді Господь обов'язково вселяється в нашу природу, зцілює гріховне і дає нам можливість жити гармонійно, щасливо на цій землі. В цьому році виконується 5 років, як відбудовується нова святиня для Української Православної Церкви, цей святий монастир. 5 років – це і небагато, і досить уже багато, особливо, якщо враховувати те життя, яке ми з вами прожили, дорогі браті і сестри, на протязі оцих останніх років. Коли дійсно було дуже багато зла, клевети звернуто на нашу церкву, але церква, подражаючи своєму засновнику Господу Ісусу нашому Ісусу Христу, тільки молиться, прости їм, Господі, тим, хто бореться з церквою, тому що вони не знають, що творять. З Богом боротися неможливо. Бог завжди
буде переможцем. Згідно з ходатайством високопресвященнішого Варфоломія, митрополіта Рівненського і Острозького, мені доручено вручити високі церковні нагороди. Церкви ігуменія Павла Заїка нагороджується орденом Української Православної Церкви Різдво Христове. Митрополит Київський і всієї України Онуфрій, предстоятель Української Православної Церкви. Дорогий владико Антоні, від імені владики Варфоломія маю честь подякувати за те, що ви любите нашу землю, нашу єпархію, звершуєте богослужіння, і від імені всіх наших вірних хочемо подякувати за ті труди, які ви несете на благо церкви. У цьому хай укріпляє вас Господь. З праздником! Дякую, Господи!